зв'язку. Водопілля в низці регіонів, зокрема Іванків на Київщині підтоплений, на Черкащині села, які біля Дніпра, теж потерпають. На заході країни певні прогнози теж дощові. Ілля Перевозчиков, начальник відділу гідрологічних прогнозів Укргідрометеоцентру, з нами на зв'язку. Пане Ілля, мої вітання вам. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, де зараз найсерйозніша ситуація з водопіллям? Де треба звернути особливу увагу мешканцям? Особливу увагу, найсерйозніша ситуація, ми спостерігаємо все-таки на Дніпрі. Зараз ми спостерігаємо пропуск весняного водопілля через каскад дніпровських водосховищ, і там ймовірні досягнення критичних відміток. Станом на сьогодні вже оголошений в низці областей України червоний рівень небезпеки, зокрема це Черкаська, Полтавська, Кіровоградська, Дніпропетровська області. Також помаранчевий рівень небезпеки оголошений для міста Києва і прилеглих районів до Києва, це Вишгородський, Броварський, а також Бориспільський райони. І також в Запорізькій області. Ці всі процеси відбувають, ці всі попередження були складені на основі того, що відбувається пропуск весняного водопілля, саме ГЕС Дніпровського каскаду. Я хочу трішки таки, знаєте, ремарочку від вашого слова задати. Ви згадали про Іванків, то відношення ситуації, яка відбувається в Іванкові до весняного водопілля, немає ніякого, тому що це техногенна, так би мовити, аварія через розмив дамби на певному ставку, що призвело до росту рівня. Це не водопільні процеси, а класичні, а водопілля ми спостерігаємо саме на Дніпрі. Також в Карпатському регіоні пройшов вже черговий паводок, і зараз ми спостерігатимемо пропуск його через Дністровський ГЕС, але за нашими розрахунками небезпечних явищ там не очікується. Ви згадували ці рівні небезпеки, червоний і помаранчевий. Що вони передбачають для населення? Що робити в цьому випадку треба? Дивіться, ну у нас є класифікатор небезпечних явищ. Він розділяється на кольори, так би мовити. Да? Зелений, жовтий, помаранчевий, червоний. Зелений – це спокійна ситуація, жовтий – це вже йде підтоплення заплавних територій, тобто це природні процеси. Мається на увазі не природні процеси, це процеси, які не несуть якоїсь загрози. Помаранчевий рівень – це вже увага, тобто можливі якісь будуть підтоплення сільськогосподарських угідь, городів, погребів, тощо. Ну ви зрозуміли, але це для життя, для житлових будинків не несе загрози. Що стосується СГЯ, це саме червоного рівня, це найвищий рівень небезпеки, то це вже вважається, що є ймовірність дуже висока, за розрахунками, знову ж таки, підтоплення житлових будинків, що є негативним, само по собі негативним явищем. Тобто тут вже треба готуватися. Я не хочу нагнітати, тут не про евакуацію ж йдеться, правильно? Просто ні, про підготовку. Ні. Про евакуацію оголошують органи місцевої влади. Вони всі, от і ДСНС, вони всі отримують цю інформацію, вони аналізують оперативно цю всю ситуацію, вже оголошують. Так що давайте не будемо з вами перегибати палку, так би мовити, да, простими словами. Це просто рівень небезпеки, що ймовірно буде досягнений такий рівень, який при ньому можуть бути якісь небезпечні процеси. Можу вас попросити детальніше про Київ розказати? Так, звичайно, да, що вас цікавить. Прошу, тоді ситуація в Києві, помаранчевий рівень, де є небезпека? Да, дивіться, ну за розрахунками при проходженні весняного водопілля, точніше при пропуску Київської ГЕС весняного водопілля цьогорічного, ми очікуємо затоплення заплавних територій, також понижених ділянок. Для межах Києва це здебільшого території нижче району Осокорки, а для Київської області це також райони вище Троєщини. Тобто це така особлива увага потрібно приділити людям, які мешкають у села Осещина, Погреби, Вишеньки, Гнідин. Також ймовірне затоплення садоводачної території, це, зокрема, Русанівські сади. Також варто зазначити, що ймовірне і підтоплення прирослових ділянок у масиві Конча-Заспа. Це саме ці, за розрахунками підтоплення цих територій, викликало, спонукало нас оголосити саме по Києву та Київської області, в тих окремих районах, які я раніше вже казав, саме помаранчевий рівень, тобто другий.
Оці дощі весняні, які зараз ми маємо, це якась аномалія, якісь рекорди, чи це звикла справа для цієї пори? Ну, дивіться, варто зазначити, що так, це аномалія. Ну, ми не будемо з вами прив'язувати водопілля до дощів, воно просто так сумувалося, і ці дощі стали, так би мовити, допоміжними в процесі проходження цих водопіль. Да? Ці дощі є аномальними, тому що на території України, саме північної України, це Житомирська, Київська здебільшого області, випало більше, ніж декадної норми опадів. Тобто це велика кількість опадів, яка випала. Тому можна вважати, що це відхилення від норми, але це не щось таке, знаєте, надзвичайне. Як то кажуть, у природи немає поганої погоди, тому всі процеси, які відбуваються, вони є, так би мовити, ну, їхній розвиток є нормальним. Тобто це, да, вищі норми, велика кількість опадів, але не щось надзвичайне, щось аварійне, так би мовити, в дужках, і щось таке, знаєте, критичне. Ну, ясно, просто у порівнянні з звичайним станом справ чогось більше. Так, так. Я просто ще теж хочу зауважити, що останніми роками, зокрема кияни, да, які зараз можуть спостерігати на набережних, затоплення набережних, тощо, тощо, і також мешканці, які там вздовж Дніпра, населених пунктів вздовж Дніпра, вони також можуть спостерігати там вихід води, затоплення на заплаву, там пониженних територій, затоплення. Тобто, до чого я веду? До того, що Україна, дніпряни, да, вони трішки відвикли від процесу класичного водопілля, що от має обов'язково там весняні місяці проходити повідь, висока вода, велика вода, по-різному її називають і в народних джерелах і тощо. Ось тому такі процеси для нас є, як для гідрологів, як для гідропрогнозистів, це як нормальне явище, а от для українців, звичайно, це така, знаєте, як аномалія. Тому, але весняне водопілля має бути щороку, і воно є. Правда, я давно не бачив Дніпро таким повноводним, особливо навіть коли тут недалеко біля центру є сходи, такий каскад спуску вниз до Дніпра, то я не бачив, щоб ці сходи вже були зовсім під водою. Це місяця вперше за багато років. Розкажіть, будь ласка, який прогноз? Чи будуть далі дощі? Ну, щодо короткотермінового прогнозу, можу сказати, що все-таки так, залишається ймовірність дощів, але вже не таких інтенсивних, саме по території саме Київської області. Більше уваги зараз ми приділяємо вже і Карпатському регіону, але знову ж таки, там ті дощі, які спостерігатимуться, вони викличуть там якийсь невеликий паводок на Карпатському регіоні, але слава Богу, що всі процеси в басейнах Дністра і в субасейнах інших річок Карпатського регіону відбувається в межах русла, тому немає ніяких там негативних наслідків. Наприклад, ось це, якщо коротко, так про опади я вам описав. Дякую, заспокоїли. У мене просто батьки живуть недалеко від Дністра, то у мене особистий інтерес. А саме де, якщо не секрет? Це південь Тернопільської області, але там трошки рятує Дністровський каньйон, там дуже важко, щоб Дністер так аж розлився дуже сильно, аби якось дістало це. Ну там у нас, якщо пішла така розмова, у нас є якраз в Тернопільській області Постзаліщик, він такий, якщо знаєте, населений пункт, він такий ключовий, на якому ми фіксуємо проходження паводків, які там регулюють роботу Дністровського водосховища саме. Ну, це не там, але недалечко. Ну, менше з тим. Дякую. Дякую за розмову. Ілля Перевозчиков був з нами на зв'язку, начальник відділу гідрологічних прогнозів Укргідрометеоцентру. Ось таку погоду